14 в Україні, в ефірі ТВІ. Новини в студії Катерина Романюк. Дякую, що ви з нами. Вибух пролунав у Запоріжжі біля відділення банку. У головному управлінні МВС у Запорізькій області повідомляють, вибухнув невстановлений пристрій. У приміщенні банку пошкоджене вікно, ніхто не постраждав. Зараз міліція шукає зловмисників. Версія правоохоронців – це були хуліганські дії. Саморобний пристрій використали зловмисники для вибуху біля суду Харкова, повідомляє Інтерфакс Україна. А неподалік біля місця злочину знайдено згорток з триколором і георгіївською стрічкою. В РНБО наголосили, Росія продовжує війну проти України, складовою якої є сприяння терористичним актам. Саме як теракт кваліфіковано вибух у Харкові біля будівлі Московського районного суду. Нагадаю, напередодні о 7 вечора з суду виходили люди, коли там пролунав вибух. Постраждали 14 людей, 8 госпіталізували, вони у важкому стані, один у критичному. У Харкові оголошено режим антитерористичної операції. Тривають пошуки злочинців, розслідування справи на контролі в РНБО. Это были люди, которые участвовали в судебном заседании. Вот, и после окончания судебного заседания выходили за территорию Московского суда. Эксперты взрывотехники работают и устанавливают все факты того, что произошло. Також у Харкові невідомі застрелили адвоката Олександра Грускова. Убивство сталося напередодні близько 8 вечора. Чоловік припаркував автомобіль і повертався до під'їзду будинку, де проживав. Біля під'їзду в нього вистрілили кілька разів. Адвокат отримав 3-4 вогнепальних поранення, внаслідок яких помер на місці. Триває слідство. Найбільш вірогідна версія – замовне вбивство, кажуть правоохоронці. І не пов'язують вбивство із вибухом біля суду. Бойовики почали артобстріл Авдіївки. Повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці начальник головного управління МВС у Донецькій області В'ячеслав Аброський. Снаряди потрапили у житловий район. Постраждала літня жінка. Нині вона знаходиться у лікарні. Подробиці з'ясовує місцева міліція. Уночі терористи 49 разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Обстріляли і по мирним жителям. За інформацією прес-центру АТО, бойовики продовжують використовувати тактику випаленої землі. Тільки на Луганщині зафіксовано 10 обстрілів населених пунктів. Донецький аеропорт залишається під контролем українських військових, але бойовики цілять по селищах поблизу Литовища. Загалом за добу терористи 102 рази відкривали вогонь. Найбільше вогонь вівся по Кримському, на Луганщині та його околицях. 4 рази з градів та 2 з мінометів. Також з реактивних систем залпу вогню було 3 обстріляно Верхню Ольковку та 2 Нижні. Вогонь вівся й по позиціям наших захисників в районах населених пунктів Трьохізбинка, Станиця Луганська, Донецький, Геївка, Первомайський та Піски. Поблизу Щастя працював танк. У Донецьку і передмісті усю ніч не вщухало перестрілки і вибухи. Загинуло 2 мирних жителів, 11 поранені, повідомляє інформаційний спротив з посиланням на мерію міста. Зіткнення між українськими силами та бандформуваннями були у Куйбишевському та Ленінському районах. Стріляло у селищах біля Донецька, у Пісках, Авдіївці та Тоненькому. Бойовики створили у Донецьку додаткову артилерійську групу. У місті зафіксувало переміщення 6 БМП і 3 танків-терористів. Сили противника перегруповують і під Донецьком. У район Мар'їнки перекинули батарею самохідних артилерійських установок. До селища Веселе 10 БТРів. І сьогодні в Україні стартує 4-та хвиля мобілізації. Почав діяти указ президента про часткову мобілізацію, опублікований у парламентській газеті «Голос України». Загалом військо поповнять майже на 100 тисяч бійців. Найперше до армії забиратимуть чоловіків старших 25 років, які вже служили та мають військову спеціальність. Окрім мобілізації, цьогоріч пройде ще й плановий призов юнаків віком від 20 до 27 років. Утім, строковиків на фронт посилатимуть лишень за власним бажанням, переконують у Генштабі.
Стан української льотчиці Надії Савченко погіршився. Як заявив її адвокат Микола Полозов, наразі стоїть питання про її госпіталізацію. Водночас Надія відмовляється припинити голодування і категорично проти примусового годування. Нагадаємо, українська льотчиця оголосила голодування торік 13 грудня через відмову російської влади визнати її військовополоненою. У жовтні Надія Савченко обрана народним депутатом України від Батьківщини. За 2 роки Україні взагалі не буде потрібен російський газ. Це заявив Петро Порошенко, виступаючи в Інституті Європи при Цюрихському університеті. Президент повідомив, що торік Україна зменшила обсяги споживання газу на 30 мільярдів кубометрів, а до 2017-го може стати незалежною від блакитного палива з Росії. І це дуже важливий фактор енергетичної незалежності України, наголосив глава держави. Сприяють цьому і запущений торік реверс газу з інших країн Європи. А до модернізації українського газогону залучені європейські і американські інвестори, додав Порошенко. Виступ президента намагалися зірвати проросійські активісти, що прийшли в зал. Ну, якщо ви зрозуміли, що сказала ця жінка, то ви вже знаєте її культурний рівень. І вже сьогодні Петро Порошенко прибуде у Давосі. Проведе кілька двосторонніх зустрічей, а у середу виступить на світовому економічному форумі. Нині тривають останні приготування до відкриття саміту, що триватиме до суботи. Багато вулиць у Давосі перекриті, там стоять кордони поліції. До Швейцарії приїдуть 1500 бізнесменів і більше 40 голів держав. Цьогорічні теми – вартість пального і майбутнє інтернету. Бойовики, згруповані «Ісламська держава», взяли у полон 2 японців. За них вимагають 200 мільйонів доларів. Терористи попереджають, якщо грошей не отримують протягом 72 годин, то заручників стратять. У полоні опинилися президент приватної військової компанії Харуна Юкава і журналіст-фрілансер Кензі Готу. Перший намагався займатися бізнесом в Сирії, але влітку минулого року потрапив до рук бойовиків. Другий збирав інформацію в гарячих точках Близького Сходу та Африки. Торік Кензі Готто прибув до Сирії, де й потрапив у полон. Ну, а новим директором Шарлі Хебо стане карикатурист, який вижив під час нападу на редакцію. Лоран Сурісо замінить загиблого Стефана Шарбоньє. Під час атаки терористів він був поранений у плече. Залишаючись в лікарні, Сурісо взяв участь у створенні нового номера журналу, що надійшов у продаж 14 січня. Він намалював 2 ескізи лівою рукою. Нагадаю, атака на редакцію французького сатиричного журналу сталася в центрі Парижа 7 січня. В результаті теракту загинули 12 людей, ще 11 були поранені. Перший номер Шарлі Хебо, створений після теракту, був надрукований тиражем 7 мільйонів примірників і вперше вийшов арабською, турецькою, англійською та італійською мовами. Австралія підвищила рівень терористичної загрози для поліцейських з середнього до високого рівня. Причиною стали нещодавні теракти у Франції. За даними місцевої влади, зростає кількість громадян Австралії, які мають відношення до закордонних терористичних угруповань, таких як Ісламська держава. Тож більше число людей готово здійснити напади на поліцейських. 4 рівня терористичної загрози – низький, середній, високий, екстремальний – запровадили в Австралії у 2003 році. Ну, я дякую, що ви з ТВ. Залишайтеся на нашому каналі надалі та бережіть один одного.